Михайла Горбачова хочуть віддати під суд за розвал Радянського Союзу. Група депутатів Російської Держдуми вже подала звернення до Генпрокуратури, аби та порушила проти першого та єдиного президента СРСР кримінальну справу. Думці переконані, Горбачов розвалив державу, тоді як більшість радянських громадян підтримували її збереження. Вікна попросили колишнього очільника СРСР особисто прокоментувати закиди Москви. Його тепер лікують у Німеччині, і телефоном він заявив Вікнам, вважає такі закиди дурницею, дешевим піаром і радить депутатам ліпше вивчати історію. Це позор, що Дуба займається якимось відповідальністю. Цю Думу і розпустити треба. Треба взагалі навіть добратися до того, щоб і президента викопати. Борис Миколаївич, раз уж на сюрреалістичні такі прийоми йдемо.